Мавік. По ту сторону чорної дири. Шок від невідомого. Розділ 1. По той бік буття. Ми виринули з білої діри, наче немовлята, що вперше відкрили очі. Але цей світ не схожий на нашу колиску. Наш корабель «Сингулярність» дрейфує у просторі, де сама порожнеча має колір. Тут немає чорноти. Небо заповнене неоновими туманностями, які реагують на кожен рух нашого фотонного двигуна, розходячись хвилями, наче фарба у воді. Датчики мовчать. Вони просто не знають, як інтерпретувати ці дані. Радіаційний фон відсутній, хоча ми перебуваємо поруч із подвійною зіркою, де одна половина – золотий гігант, а інша – блакитний пульсар. А прямо під нами лежить вона – планета, яку ми назвали Архів-0. Срібне дзеркало богів. Це не просто планета-океан. Це сфера діаметром у 20 тисяч кілометрів, повністю вкрита шаром рідкої речовини, що нагадує ртуть. Вона ідеально гладка, жодного кратера, жодного шторму, тільки вічне, бездоганне віддзеркалення неба. Але подивіться ближче на монітори. Коли тінь нашого корабля падає на поверхню, океан оживає. Рідке срібло починає підійматися, формуючи гігантські фрактальні структури. Це не хвилі, це гігантські собори з металу, що виростають на кілометри вгору за лічені секунди і так само швидко розчиняються назад. Планета відчуває нашу масу, вона відчуває наше тепло, вона відчуває нашу цікавість. Психічна атака. Ми запускаємо дослідницький модуль «Ікар». Щойно він торкається екзосфери, в кабіні пілота починається хаос. Але це не технічна несправність, це звук. Спочатку він схожий на шелест мільйонів сторінок, а потім перетворюється на чистий кришталевий резонанс. Це не радіохвилі, це прямий нейронний зв'язок. Екіпаж починає бачити сни наяву. Капітан доповідає про запах дощу в лісі, якого не бачив 20 років. Штурман чує голос матері. Ця планета не просто камінь і рідина. Це єдиний планетарний мозок. Біологічний суперкомп'ютер, для якого ми лише коротке замикання в його нескінченних роздумах. Метаморфози реальності. Ми наближаємося до поверхні на відстань 1 кілометра. Тепер ми бачимо їх. Цивілізація ехо. Вони не мають стабільних тіл. Вони проявляються як дзеркальні сфери, що вилітають із океану і шикуються в складні геометричні схеми навколо нашого модуля. Кожна така сфера – це окремий вузол їхньої пам'яті. Вони не говорять словами, вони транслюють ідеї. Подивіться на ілюмінатор модуля. Метал обшивки починає вкриватися білими квітами, які виростають прямо зі сталі. Вони не просто вивчають нас, вони починають нас якби асимілювати у свою екосистему, змінюючи закони хімії на борту. Ми перші люди, що вступили в контакт з розумом такого розміру. І зараз ми розуміємо найстрашнішу істину. Вони не хочуть нас убити. Вони хочуть зробити нас частиною свого вічного срібного сну. Ми відкриваємо шлюзи. Контакт починається. Розділ 2. Поза межами біології. Ви колись відчували, як ваша власна пам'ять стає чужою? Всередині модуля «Ікар» час перестав текти лінійно. Ми бачимо стіни, які стають прозорими, оголюючи нескінченний океан срібла під нами. Але цей океан більше не внизу, він скрізь.
Він проникає крізь обшивку, просочується крізь наші скафандри, наче невагомий туман, що пахне озоном і старими книгами. Планета Мозок, цей архів 0, не просто спілкується з нами, вона використовує наші тіла як резонатори. Штурман намагається натиснути на кнопку екстреного зльоту, але його рука проходить крізь консоль, наче крізь дим. Матерія в цій точці Всесвіту стала нестабільною. Ми більше не фізичні об'єкти, ми перетворюємося на чисті хвилі імовірності. Дзеркала істини. Дивіться у центр кабіни. Там, де була пустка, тепер виникає сфера з рідкого світла. Це інтерфейс. Якщо ви торкнетеся його, ви побачите неочікувані графіки чи координати, а кожен момент свого життя відтворений з атомною точністю. Але є одне «але». Ви бачите не тільки те, що було, а й те, що могло б бути. Архів показує нам мільярди варіантів майбутнього людства. Ми бачимо Землю, що перетворилася на квітучий сад, і Землю, що стала випаленим каменем. Планета запитує нас через ці образи, яку версію себе ви принесли в цей всесвіт. Кожна наша думка зараз змінює рельєф срібного океану зовні. Якщо ми боїмося, океан здіймається гігантськими гострими шпилями. Якщо ми спокійні, він стає дзеркальною гладдю. Квантова асиміляція. Раптом голос у голові стає гучнішим. Тепер це не шепіт, а багатоголосий хор тисяч цивілізацій, що колись завантажили себе в цей архів. Вони пропонують нам залишитися. Навіщо повертатися у світ, де є хвороби, старість і смерть, якщо тут ми можемо жити вічно, як чиста інформація? Метал модуля починає співати, буквально. Вібрація молекул створює мелодію, від якої зупиняється серце. Ми бачимо, як наші ДНК-ланцюги розриваються і перезбираються заново, вбираючи в себе код ехо. Ми відчуваємо знання про будову зірок так само природно, як пам'ятаємо, як дихати. Це солодкий полон, це пастка, з якої не хочеться виходити. Але десь глибоко всередині ще жевліє людське «я». Капітан дає наказ на примусову перезавантаження нейромережі корабля. Ми повинні вирватися, поки останній атом нашої людяності не розчиниться у цьому срібному океані. Контакт стає боротьбою за право залишатися собою. Розділ 3. Розірваний зв'язок. Ікар здригається. Це не механічний струс. Це планета протестує проти нашого відльоту. Срібний океан під нами більше не дзеркало. Він перетворюється на гігантську вирву, яка намагається затягнути модуль назад у своє інформаційне серце. Системи модуля кричать: перевантаження двигунів 300%. Ми тиснемо на важелі, але замість металу відчуваємо лише потік даних. Раптом кабіна заповнюється сліпучим білим світлом. Голос ехо звучить останній раз, але тепер він не в головах, а в самому повітрі. Ви несете в собі насіння, бережіть його. В цей момент ми здійснюємо аварійний стрибок. Простір розривається, і архів 0 зникає в спалаху білої діри. Нове відображення. Ми знову у відкритому космосі. Біля нашого базового корабля сингулярність. Тиша. Така глибока, що чути власне дихання. Ми врятувалися. Але коли екіпаж модуля виходить у шлюз, ніхто не поспішає святкувати. Подивіться на капітана. Він знімає шолом, і ми бачимо наслідки контакту. Його очі, вони більше не людські. Замість зірниць – пульсуючі туманності, в яких відбиваються далекі галактики, що ми бачили в архіві.
Але це лише початок. Штурман зауважує, що він може бачити крізь стіни корабля. Ми не просто отримали знання, наша біологія стала частиною квантового поля. Шокуюче відкриття. Ми намагаємося встановити зв'язок із Землею, використовуючи наші нові здібності. Наш розум тепер працює як суперкомп'ютер. Ми пробиваємо завісу між всесвітами і знаходимо сигнал нашої рідної планети. Але те, що ми бачимо, змушує кров застигнути в жилах. На Землі, яку ми залишили лише кілька тижнів тому, пройшли тисячоліття. Ми бачимо руїни наших міст, вкриті океанами і лісами. Але посеред цих руїн стоять гігантські срібні вежі, точні копії структур з архіву 0. Ми розуміємо, ми не перші, хто повернувся. Планета Ехо була тут. Вона завжди була тут. Фінал. Початок кінця. Ми дивимося на свої руки, які починають повільно розчинятися в срібному світлі. Ми не просто втікачі, ми троянський кінь. Ми принесли цей новий світ із собою. В наступному епізоді ми дізнаємося, що сталося з людством і хто насправді керує срібними вежами на Землі. Чи є там ще люди, чи ми останні? З вами був Мавік. Ми повертаємося додому, але чи є куди повертатися?